Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Обласні спортивні функціонери назвали героїв спортивного року. Трошки приблизили, скажімо, наш рейтинг до того рейтингу, який проводить Національний олімпійський комітет України. Чемпіонат Рівненщини з підльодного лову на мормишку зібрав на басовому куті як місцевих майстрів, так і рибалок з Житомира. Тут є і аматори, є і професіонали. У здоровому тілі здоровий дух. Рівненські моржі на швидкість плавали у крижаній воді. Я побачив по телевізорі, що на Рождество всі купаються і захотів. Тато сказав, що добре, і мама теж. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Рівнянка Ольга Полюк посіла 10-те місце на етапі Кубка світу з акробатичного фрістайлу, що завершився у Мінську. До речі, саме Ольгу цього тижня було названо найкращою спортсменкою Рівненщини 2011 року. У рейтингу, влаштованому обласним відділенням Національного олімпійського комітету, відзначили її 8-ме місце на чемпіонаті світу. На жаль, кращими результатами торік наші жінки не порадували. А от у чоловіків відзнаку найкращого спортсмена здобув стрілець Олег Омельчук. Минулого сезону він виграв 2 бронзи на чемпіонатах Європи, а нині готується до Олімпійських ігор. На церемонію обласного олімпійського комітету він прийти не зміг. А от що розповів Олег про свої плани під час іншої церемонії «Гордість Рівненщини», де він, до речі, теж переміг. Їду через місяць в Лондон на етап Кубка світу, там де буде проходити Олімпіада. То ми зараз готуємося до Лондона. Варто згадати, що саме Омельчука найкращим також визнала Асоціація спортивних журналістів. Це ж стосується і його тренера. І в офіційному, і в журналістському заліку Сергій Бондар поза конкуренцією. Найкращою командою з олімпійських видів спорту обласне відділення НОК назвало «Регіну». Нагадаємо, торік наші волейболістки стали другими у вищій лізі, а нині вони борються за вихід до Суперліги. Звичайно, приємно, що є така оцінка. Я хочу сказати, що при певних обставинах команда «Регіна» змогла б гідно представляти область і в Суперлізі. Можливо, тут трошки є вона і моя, як мецената, мабуть, як президента клубу. Для цього повинні визнати певні умови, коли є відповідь на питання, де грати, де тренуватись, з ким тренуватись, як грати. Я думаю, що команда має серйозну перспективу в зв'язку з тим, що сьогодні є серйозна підтримка команди на рівні міста, від депутатів і від мера міста на рівні обласної ради і голови обласної адміністрації. Команда почала фінансуватися краще. Сьогодні ми маємо гравців в команді тільки випускників ДСШ Рівненщини, тільки своїх, немає нікого запрошених інших команд. Є перспектива підростаючих наших дівчаток. Я думаю, що в команді «Регіни» є серйозна перспектива. Отримав Анатолій Дем'ячук і особисту відзнаку як меценат. Тут врахували внесок ректора МГУ як в існування команди «Регіна», так і у розвиток спорту загалом. Хочемо відзначити номінації «Меценат року» ректора Міжнародного економічного комітету університету Дем'ячука Анатолія Степановича, який багато робить для розвитку спорту, багато робить для підтримки спортсменів. Ви знаєте, що є факультет здоров'я, фізичної культури і спорту, де навчаються провідні спортсмени. Найкращою молодою спортсменкою у номінації «Сенсація року» визнано дзюдоїстку Анастасію Турчин, яка стала чемпіонкою Європи та призеркою чемпіонату світу серед кадетів. Найкращим спортсменом-неолімпійцем оголошено чемпіона Європи та світу з армспорту Олега Жоха. Для мене це дуже приємно, дуже велика така нагорода. Можна сказати, колись я про таке міг тільки помріяти, а зараз я отримую такі нагороди. Це дуже висока нагорода, як для мене. Чи є якісь мрії, можливо, якісь нагороди, яких ще немає? Хотів би, щоб армреслінг ввели олімпійський вид спорту, щоб я виступав так само, можливо, навіть на олімпіадах, так само отримав звання там олімпійських чемпіонів. Також відзнаки отримали слабозора плавчиня Ярина Матло у номінації «Сильні духом» та начальник Березнівського райспортвідділу Євген Лев як найкращий організатор. В обласному відділенні Національного олімпійського комітету розповідають, на відміну від минулих років, цьогоріч вирішили відмовитися від десяток найкращих спортсменів, тренерів і так далі. І ось чому. В цьому році ми радилися з керівництвом відділу, з фахівцями галузі і трошки приблизили, скажімо, наш рейтинг до того рейтингу, який проводить Національний олімпійський комітет України. Спортивна гордість, наша спортивна гордість називається цей рейтинг. В цьому році він буде 25 березня проходити в Києві. Ми також взяли цей формат, наша спортивна гордість, і визначили, скажімо, вже по одному кращому спортсмену-тренеру, тому що, дійсно, розумієте, масштаби нашої області не такі великі, і з року в рік ми відзначаємо по 50-60 чоловік. Просто почала втрачатися цінність цієї відзнаки.
Отримав відзнаку у номінації «Об'єктивність та компетентність» і «Ваш покірний слуга». Отож, дякую за це усім членам спеціальної комісії. Як то кажуть у подібних випадках, служу спорту України. Волейболістки Регіни Мегу, згадані у попередньому сюжеті, зміцнили за собою друге місце у вищій лізі. У черговому турі рівнянки у себе на майданчику двічі перемогли «Сєвєродончанку-2». Після 10 матчів в активі нашої команди 14 перемог. Від лідера ліги Запорізької орбіти Регіна відстає на 7 очок. Натомість «Сєвєродончанку-2» випереджує на 13. Наступні поєдинки підопічні Валерія Сліпцова проведуть 10-11 березня у Луганську проти «Іскри». Гандбольний клуб «Рівне» розділив очки у домашньому протистоянні зі столичним університетом. Спочатку рівнянки програли 19-33, а потім перемогли 23-21. У підсумку груповий етап у вищій лізі підопічні Юрія Басюка завершили на четвертій позиції. А це означає, що на нашу команду очікує боротьба за 7-11 місця. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» піднявся з 6 на 4 місце в екстралізі, не виходячи на майданчик. Оскільки харківський «Моноліт» знявся зі змагань, рівняни автоматично заробили 3 очка. При тому, що їх турнірні конкуренти ЛТК та «Єнакієвець» програли. Нині перевага нашої команди над мініфутболістами з Донеччини становить 1 очко. Очне протистояння цих колективів відбудеться 3 березня у Єнакієвому. Дублери «Кардинала» з команди ДСШ номер 4 черговий матч чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги проведуть у суботу. У гості до рівнян приїде тернопільський «Аргон». Початок зустрічі о 13-й годині. Євро-2012 по-рівненськи. Майже 4 десятка команд із Рівненського, Ракитнівського та Корецького районів, а також обласного центру взяли участь у мініфутбольному турнірі, що відбувся у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4. Гра проходила за олімпійською системою, програв вилетів. Коли ж залишилось всього 16 колективів, кожен із них отримав прапор однієї з учасниць Євро-2012. У фінальному матчі зійшлися команди України та Польщі. Трофей у підсумку в серії післяматчевих пенальтів вибороли жовто-сині. Третє місце посіли голландці. Таким чином у Рівному ми дізнаємось і проанонсуємо, можливо, спрогнозуємо, хто насправді переможе влітку на чемпіонаті Європи Євро-2012. Головною метою сьогоднішнього турніру є простий вільний доступ спортсменів до футзалу, до м'ячів, до безпосередніх команд суперників. Просто їх організували всіх разом, вони між собою побігли, визначили, хто найкращий, хто найсильніший. Ніякої політики тут немає. В останні дні лютого нагадали про себе представники зимових видів спорту. Так, одразу три турніри протягом вихідних відбулися на Басівкутському озері. Провідні спортсмени-рибалки краю взяли участь у відкритому чемпіонаті області з підльодного лову на мормишку. Тут є і аматори, є і професіонали. Більше тут професіоналів, так як риболовний спорт, він більше так задіяний, щоб підтягнути тих людей, які є просто любителями. І щоб якби їм показати, що можна рибу не тільки ловити і забирати додому, а можна рибу просто і відпускати, наприклад, в такому плані. Крім 7 рівненських команд, участь у чемпіонаті брали і представники Житомира. Гості не приховують, приїхали за досвідом, адже у Рівному є чимало досвідчених майстрів. Хочеться позмагатися з хорошими спортсменами. Так як ми знаємо, в Рівному дуже багато спортсменів, які участвують в збірній Україні на міжнародних соревнованнях. Тому, якщо хочеш чогось досягти в риболовному спорті, то потрібно змагатися з найсильнішим. Якщо будеш змагатися з найсильнішим, то будеш сам сильним. Незважаючи на присутність рибалок-аматорів, змагання відбувалися за тими ж правилами, що і чемпіонати України та світу. Є команда. В команді є три людини. От. Є три зони, кожен спортсмен з команди. В кожній там зона, в зоні А, Б, С. Якби між спортсменами, тобто, по правилам коротенько, так що спортсмен біля спортсмена знаходиться в 5 метрів один від одного. Тобто менше, ніж 5 метрів, він не має права вже підійти. У підсумку перемогу в командному заліку здобула антилопа «Гну» у складі Сергія Юженка, Олександра Міхненка та Олександра Черпака. В особистому заліку свій високий рівень довів срібний призер останнього чемпіонату світу Микола Свірик, який став чемпіоном області. Сьогодні найважче це заважає вітру взагалі. Ловити тонкими снастями, там ляска 0,53, мормишечка діаметр 1,8, 2, і вітер дуже заважає. Плюс шукати треба риби. Риба така тут трохи пасивна, треба багато бурити, шукати, кормити. По завершенні змагань усю впійману рибу було передано до зоопарку.
На тому ж таки Басівкоті днем раніше відбулися інші змагання з рибалки серед працівників засобів масової інформації. На цей турнір заявилося команд навіть більше, ніж на чемпіонат області – 11. У тому числі дві представляли Рівненську обласну державну телерадіокомпанію. Залежить майстерність рибалки від того, як він цю насадку подасть рибі. Він має зімітувати саме рух живих організмів в воді, якими харчується риба. І залежно від в кого це вийде краще, то і зловить більше риби. Боротьба розгорнулася не на жарт. Кльов був поганий, а тому рахували кожний грам. Кожен хвостик здається таким трудом, що випрошуєш. За 3 години є такі водойми, що за цей час, поки ми змагалися, можна було цілий кілограм чи два наловити риби. А тут, от, бачите, доводиться враховувати грами. Причому грам один може вирішити долю першого місця, так що продовжуємо. У підсумку в особистому заліку випередив усіх представник обласної телерадіокомпанії Олександр Бондарчук. Вітер випав сильний вітер. Не видно, як клює. Ну і в другій половині дня хуже клює. У командному заліку перше місце представників обласної спілки журналістів. І хоча змагання аматорські, за словами головного судді, усе відбувалося за професійними правилами. Люди ловили своє задоволення, але все ж таки керуючись правилами. Тобто, як в футболі, якщо футбол, то руками м'яч брати не можна. Головне не перемога, а участь. Саме під цим гаслом пройшли у Рівному традиційні змагання з зимового плавання. Понад 30 так званих моржів долали на швидкість 30 метрів в ополонці. Наймолодшому учаснику 8 років. Ну, я побачив по телевізорі, що на Рождество всі купаються і захотів. Тато сказав, що добре, і мама теж. І ми почали купатися. І в перший раз то я один раз окунувся, а далі вже по 3. Колишній військовий, 85-річний Дмитро Соколов, найстарший учасник змагань, розповідає, плаває в ополонці півжиття і через це зберігає бадьорість духу. У 1970 році я почав займатися цим видом спорту. Тобто, почав займатися зимним видом спорту. І по сьогоднішній день, кожне утро, підйом 6 часов до 7 часов, пробіжка, фізична зарядка, окунувся в ополонки і бодрощив цілий день. А от для Володимира Гіжицького зимове плавання – це не просто захоплення, що бадьорить. Завдяки моржуванню він зміг подолати важку хворобу. Була в мене дуже страшна хвороба – астма. Мої лікарі сказали, що ти вже одною ногою там. Вже не виживеш, я з армії прийшов. Я преодолів цю астму благодаря своїй силі, своєму мужеству, цій холодній воді. І ці люди, які мені сказали, що я одною ногою вже там, зараз завідують те, що я вилічив цю астму, я забув, що таке астма. Фестиваль зимового плавання у Рівному проходить вже вшосте. Все більше молоді долучається до цього заняття, розповідають в обласному центрі «Спорт для всіх». Кажуть, людей було б ще більше, якби у місті були створені належні умови. У нас просто немає такого місця, де могли б люди на відкритому водойомі, могли б якісь такі більш-менш пристойні умови, де могли б перевдягтися в теплому приміщенні. От, потім одягтися. От в такому плані то було б, ясно, справа найбільше. До зимових захоплень сміливо можна віднести і зимовий футбол. Відкрита першість Рівного пам'яті Володимира Шморгуна вийшла на фінішну пряму. У суботу у півфіналі на запасному полі стадіону «Авангард» зіграють «Сокіл Авангард 2010» та «Славія ФК Малинськ». Невдахи у неділю зійдуться у матчі за третє місце, а переможці – в матчі за головний трофей. Початок поєдинків відповідно о 10 та 11.30. Дівчача збірна Рівненщини з баскетболу гідно виступила на фінальному етапі турніру в рамках спортивних ігор школярів України. У Запоріжжі підопічні Валерія Жартуна та В'ячеслава Ковалевського програли лише один матч, здобувши у підсумку бронзу. Перше та друге місця у команд Києва та Запорізької області.
На Рівненщині стартували обласні сільські спортивні ігри 2012 року. Розпочали їх у Рокитному волейбольним турніром серед ветеранів. За перемогу змагалось 10 команд. Першість вибороли господарі. Березнівчани стали другими, а волейболісти з Радивилова посіли третє місце. Крім безпосередньо спартакіади, обласне товариство «Колос», а саме воно відповідає за спорт на селі, запланувало чимало інших турнірів серед сільських чиновників та молоді, серед працівників водного та лісового господарства тощо. Види спорту традиційні для сільської місцевості. В першу чергу це всенародний вид спорту, такий як футбол, зрозуміло. Далі такі види спорту, як гіровий спорт народний, арт-спорт, боротьба на руках, значить, легка атлетика, волейбол, хлопчики, дівчата, ветерани і так далі. Значить, ну і ряд інших видів спорту, які приємлемі для сільської дитини, сільської молоді і ветеранів. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь з телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.